В принципі, мені скривати немає чого. Я людина відкрита, мене звати Надя. Так, я вам скажу, що в мене цей весь період трималася вага до грама практично. Вона взагалі не рухалася. Це може бути, це нормально. І в принципі, якщо ви захочете підтримувати. У мене плюс кілограм. Я пишу: Ростиславе, господи, що таке? Я знову поправляюся, це був шок. Виділити ці кошти на себе, на своє здоров'я, на. Чуєте? Це добре. Прекрасно. Яка у вас гарна картина позаду. Це просто, знаєте, як натхнення. А, так. Рада вас бачити. Рада вас щиро бачити. Навзаєм. Я вам дякую, що ви прийшли сюди на цей ефір. Насправді, тут маю от внутрішньо в мене якесь таке полум'я, та, що тут є концентрація такого добра для більшої кількості людей, бо людям зараз треба добро, треба ділитись радістю, треба деколи перемикати людей на щось таке хороше, та? На якісь давати їм можливості, які, можливо, вони десь знаходяться в сліпих зонах у людей. Та? Ну, бо дуже багато людей злих, але трішечки добра в кожній з них є. От це вогнище добра трішки роздмухати. Та? Я думаю, що сьогодні ми цим займаємося з вами, так? Ну, постараємося. Дякую, успіхи. Скажіть, будь ласка, ну, я не хочу спойлерити, я завжди, знаєте, коли так зв'язуюсь, я кажу, так, я мовчу, бо скажуть, що я вже когось там намовив, що це моя родина, хтось з родичів прийшов. І я, значить, зараз запитаю, мені родичі скажуть, все по плану, і ми вийдемо, і все, я в радіолог, значить, все нормально закрив. Ні, тут хотів би це упередити, та? Якщо можете представитись, будь ласка, от, як вам зручно, комфортно в діапазоні вашого там зони комфорту? В принципі, мені скривати немає чого, я людина відкрита, мене звати Надя, Надія, як кому зручно, без різниці, Кушнірик. Я з України, як ви зрозуміли, так, живу зараз в Німеччині. Що я можу сказати? Ми тут з сином. Він, на жаль, 4 роки в інвалідному візку. Ну і от коли сталася з ним така страшна травма, в мене почався набір ваги. Ну, на жаль, так. Не їла нічого практично, а поправлялася, дійшла до 91, мені здається, кілограма. Це було вже важко. Ось. І я вже якби прийшла до відчаю, тому що все, що я пробувала, все, що я всі методи надсучасні не діяли просто абсолютно. Тобто жодного граму я не могла скинути. Ну, це був відчай, звичайно, тому що мені ці кілограми заважали доглядати за сином. Я не могла рухатися так, як мені потрібно було. Мені постійно було страшно жарко. Виявляється, цей жир дуже добре гріє. Я тепер розумію цих ведмедів і пінгвінів на полюсах. Їм справді не холодно. Це жахливо. Ось, тому. Ну, я нічого не маю проти повних людей, кому як комфортно в його тілі. Мені було некомфортно в тій вазі, в якій я була, хоч я ніколи не була худою. Я завжди була такою, скажімо так, в тілі, але й не була повною. От, ну, такою фігуровою, як кажуть на Галичині. Ось так. Ось, тому на той момент мені звичайно було дуже важко. Ну і я просила Бога, щоб допоміг мені якимось чином, я не знаю як, допоміг мені з цим справитися. І ось Ростислав мені почав траплятися в Фейсбуці раз, другий, третій. Думаю, господи, що ж цей євродієтолог мені трапляється раз по раз. Ну і на кінець зрозуміла, що мені втрачати немає чого, варто пробувати, варто довіритися спеціалісту, тому що всі поради у Фейсбуці, у інтернеті, в мережі, це такі поради, напевно, для
не знаю, для рейтингу це пусті поради, тому що це потрібно робити з розумом, треба робити з людиною, яка буде тебе вести, з людиною, яка буде тобі допомагати, буде скеровувати. І я просто щаслива, дякую Богу, що я вас зустріла, Ростиславе, вкотре дякую вам і рада, що я можу зараз знову це зробити, тому що з першого ж тижня я почала худнути, я почала танути. О, це був справжній екстаз, тому що 4 роки я не могла скинути жодного грама, абсолютно. Інтервальне голодування, я не їла по 17 годин. І взагалі їла дуже мало, а воно нічого не допомагало. От, тому я в захваті. Рік, майже рік у мене тримається вага. Тому більше худнути я не хочу. Я була після мала операцію кілька років тому, я схудла була дуже сильно. Ну, як тут було тіло. Було класно, але, на жаль, на обличчі це не дуже добре мені виглядало, тому я вирішила, що ця вага для мене є оптимальна. Я почуваю себе дуже класно, ношу речі, які мені подобаються, рухаюся, все супер. Надія, Боже, ви так сказали, знаєте, така чиста мотивація. Це для людей просто буде ковток кисню, бо реально деякі люди вже настільки зневірені, вони деколи крізь сльози вже пробиваються, пишуть і хочуть щось змінити, так? Я би хотів трішки уточнити вас, якщо ви дозволите, звісно. Звісно. Скажіть, будь ласка, наша стартова вага, тобто коли ми стартували з вами, і ваша вага, яка вже тримається рік. Я наголошую, що ми з Надією працювали давно, тобто ми вже маємо, як кажуть, такий шлейф результату. Тобто, я завжди кажу, ми маємо навчитися зберігати нашу вагу і жити в комфортному тілі. Те, що ви щойно озвучили, Боже, ви так рік вже приблизно, так? Да? Тобто, скільки часу так, ви в цьому тілі, ви досягнули результату на раціональному харчуванні, ви отримали цей результат і знаєте тепер, як його підтримувати. Тобто, так. Вас немає такого, як швидко скинули, швидко підняли, і здоров'я... Ні. Скидалася вона дуже повільно, дуже, навіть було так, що протягом тижня не було зміни ваги. Було так, якщо ви пам'ятаєте, у вас, напевно, багато клієнтів, можливо, і не пам'ятаєте, що в мене плюс кілограм. Я пишу, Ростиславе, господи, що таке? Я знову поправляюся, це був шок. Але ви класний коуч, тому що ви настільки спокійно, грамотно і настільки позитивно вели мене, що я абсолютно вам довірилася, і мені було надзвичайно комфортно. Ви розумієте, ми якби вчилися в такій системі, навчалися ще в школі, потім в університеті, що у нас постійно був страх, що я щось зроблю недобре, страх, що я не знаю, не оправдаю чиїхось надії, не знаю. Ми ніколи не думали про себе. А з вами це було класно, це було по-новому, тому що якби ви спрямовували, але в принципі ви давали шлях, не шлях, а як би це сказати, видавали можливість і помилитися, видавали можливість і десь щось не так зробити, ви знову скеровували, знову направляли. Тобто не було цього страху, що Боже, я не зроблю, я це не получиться. Спочатку він був, звичайно, але він швидко зник. Це було круто. Перші тренування це було просто жахливо. Я мушу це сказати. Якщо ви пам'ятаєте, я вам писала, як я вас ненавиджу. Просто жахливо. Я не спортивна людина, я спортом ніколи не дружила і я така слабачка. І це для мене було страшно важко. Хоча в тренуваннях не було жодної вправи такої динамічної, де треба було би там супер скакати, супер там не знаю, рухатися. У мене ще й з коліном проблема. Але вони були настільки для мене складними і виснажливими, що перший раз, коли я досягла 20 хвилин тренування, це було щось. Я тоді зрозуміла, що виявляється, я щось можу. Але перші тренування це було жахливо, звичайно. Я вас ненавиділа. Клас, це ж прекрасно. Знаєте, чому це відбулося? От перше, коли ви казали, в мене було підняття ваги, а ви розтику були спокійні. Я насправді
не мав би такого спокою, якби не знав, що саме ми робили. Тобто у вас були зміни програм, і деколи ми періодизаційно збільшували об'єми програми, або деколи ми долучали, наприклад, там, скажімо так, важкі вуглеводи, які зігрівали, тобто, ваше тіло і, ну, наповнювали його клітковиною. Ну, кишка все-таки там, весь там тракт 7 метрів приблизно. Там воно зберігається деколи, 24 години більше. Тобто, я просто говорив щиру правду. Та? От ми зараз в такій позиції, все буде йти, ліполіз не зупиняється, ми йдемо, нам головне наповнюватись, нам треба все з'їдати. І, напевно, найдивніше, що ви чули від мене, я вам казав, треба все з'їдати, Наді. Ви такі, ну, Ростик, куди вже більше, я на кіло поправилась. Тобто мозок автоматично хоче йти по математиці, по алгебрі, по геометрії, хоче щось відняти, щоб щось зійшло. Але тут в житті так не працює. В нашому тілі механізм зовсім інакший. І, до речі, чоловіки, жінки якраз теж тим відрізняються. Бо жінка, яка має родити дітей, в неї ще більш повільно йде спадання жиру. І це нормально. Ну, вагітна жінка або жінка, яка народила дитину, не може собі дозволити, як чоловік, швидко скидати вагу, швидко набирати. Чоловік, так як мисливець, там, добуває їжу, він швидко може змінюватися в кліматичних зонах. Ось, тут ви мене почули, знаєте, це ваша сила волі. Тобто не мій під на вашій футболці, як кажуть. Та? Ви почули, ви дослухались, і ви в подальшому побачили. Тобто могла навіть талія спасти, а кілограми вирости. От пам'ятаєте, були парадокси у нас? Було так, звичайно, так. Це говорить, вісцеральний жир, ліполіз продовжується. Тобто ліполіз – це спалення жиру. Та? Тобто в нашому тілі є ліпогенез, коли ви от, набирали вагу, жир, накопичувався в адіпоцитах, так мам-пам-пам-пам. А є, коли ви його спалювали. От те, що ви пройшли, це була ваша довіра. А друге, по тренуваннях, знаєте, чому вони були такі важкі? Ну, напевно, все ж таки потрібна якась підготовка фізична. Перше, бо потім мені вже було легше. По-друге, ну, напевно, все ж таки калорій не вистачало. Ну, це моя така думка, не знаю. Якщо ви помітили, вони є самі по собі безпечні. Там є коротка амплітуда, там є концентрика, статика, ексцентрика. Там є такі типи навантажень. І так як у вас є проблеми, ну, були, коли ми розпочинали проблеми з суглобами, нам потрібно було допомагати вам. І це якраз тренування, які допомагали вам активовувати саме м'язи. І робити так, щоб максимально запускати процес ліполіз. Тобто ваше тренування 15 чи 20 хвилин, воно доходило до печіння, воно зберігало ваші суглоби, і в подальшому, поки ви спали, палило вам жир. Але, якщо ви згадаєте, я казав, не обов'язково починати тренуватись, коли немає настрою або енергії. Це не є саме важливіше, що вам потрібно. Пам'ятаєте? Так, ну, я, на жаль, так і вийшло, бо деколи дійсно була обезсилена, деколи ну, ситуація, якби ми не живемо в ідеальному світі, деколи просто нічого не хотілося. На жаль, так бувало, так, ну, що робити? І це прекрасно, тому що не потрібно, от дехто себе заставляє, вони там міняють своє життя кардинально. Вже, ну, вже в паспортний відділ йдуть паспорт міняти собі на іншого, на інше ім'я і тому подібне, прізвище. А, ну, не треба таких кардинальних змін у всьому. Тобто, якщо ви зараз їсте харчувались, та, ви наповнили своє тіло, і вже потім ви кажете, в мене якусь енергія більше появлялася, вже захотілося не тренувати, вже почало подобатись. Тут навіть фішка в нутрієнтах. Коли ваше тіло не мало чим з вами поділитись, а навпаки, воно казало, не забирайте в мене, будь ласка, енергію. В мене тут печінка забита. Ви бачили мій вісцеральний жир? Гепатоцити взагалі не мають можливості функціонувати, хоча печінка – це фантастичний орган. 500 операцій, нагрівається до 60 градусів. Там стільки процесів проходить, хімічні лабораторії ховаються. Але коли вона зайнята, це як губка, знаєте, після того, як ви помили от, тарілку, не знаю, після смаженої там курятини якоїсь, та, там сковорідку помити, потім дуже важко її відчистити. Печінка регенерує півроку. І коли ви поступово почали допомагати вашому тілу, тіло таке, о, а це вже цікаво. І вже в подальшому, тобто, якось день бадьоріший, а потім вже і добре сплю, а потім вже то-то-то-то, потім, а, енергія для тренувань появилася, я вже похудити хочу, я вже на місці не можу сидіти. Тобто це не відбувається отак ментально, також є якась складова, але більшість внутрішніх мотивацій, внутрішніх гормонів. Тому я хотів би вас запитати, скажіть, будь ласка, вибачте, що так втручаюся, деколи коментую. Нічого, нічого, все добре. Ті, хто нас будуть дивитись, реально, їм, напевно, це буде як посил. Тобто вперед, щоб вони розуміли, що те, що зараз є законами логіки у голові людей, та, це їм продали корпорації, яким вигідно, щоб вони так жили.
Ну так. Я буду рада, якщо я зможу когось змотивувати до таких дій. Бо, ну, якщо чесно, я на той момент, коли прийшла до вас, то я відчувала себе такою... Мені 47 років, а я відчувала себе, напевно, на 60, я не знаю, такою розваленою бабою, знаєте. От, я доглядаю за собою завжди, але оця вага мені настільки заважала жити, що це було страшно. Я в такій депресії була страшні, що я просто не розуміла, що я маю робити, бо... Переважно, ну, вагу мають люди, які, ну, їдять багато, заїдають стрес. У мене, слава Богу, ну, стрес я не заїдаю, я тоді перестаю їсти взагалі. А якось такий парадокс, на жаль, чоловік худнув, а я поправлялася з першого дня, як з сином сталася от біда. І от така ситуація. Тому я буду, звісно, рада, якщо я хоч когось змотивую, тому що насправді, попри таку велику кількість інформації, яку ми маємо в інтернеті, не все ми можемо застосувати до себе. Тобто, це так, як в школі вчитель має вести дитину, навчати і до кожної дитини мати свій підхід і вести її. Так само я рахую, що і в таких питаннях повинен бути спеціаліст, який підлаштовує суто для тебе програму і харчування, і спортивних якихось навантажень, і веде тебе. Тоді це все виходить просто суперово. Без стресу. Я до тепер не можу звикнути до цих порцій величезних, якщо чесно. Я їм тільки два рази в день, чесно. Я частіше не можу. Часом вечір, я дивлюся, вже 7 година, господи, я ще не повечеряла, і я не хочу. Тобто, це тільки другий прийом їжі, і я не голодна. Ну, вже іду готувати, тому що, ну, потреба, бо розумію, що до ранку мені буде все ж таки важко, але, ну, дивно так, і чоловік мій не може привикнути, тому що, коли ми сідаємо разом їсти, я кладу таку порцію салату величезну, такий, от, а в нього невеличка порція, то, ну, ми сміємося дотепер, звісно. Ну, отак. Надію, а скажіть, будь ласка, от ваша стартова точка, це була А і Б, тобто ви досягнули от на виході з клубу вагу вашу, яка у вас була фактично на старті і на виході, щоб ми... На старті в мене було, ну, я не важилася безпосередньо, тому що в мене не було ваги, але ще перед виїздом з України сюди, там було 90 з копійками, десь 91, я не знаю, чи вона не була більша, але менше вона точно не була, тому що по одягу я бачила, що, ну, проблема. Потім, коли ми з вами почали вже працювати, то там було так, 90, я купила вагу, 90, я не пам'ятаю грамів. І на кінечному вже фініші було 75 кілограмів, так, було супер, я була дуже задоволена. І період, який ми працювали, щоб знову-таки не спойлерити? Ну, ми працювали з вами скільки? 4 місяці, якщо не помиляюсь, 4 місяці. Далі вже, в принципі, потреби не було, тому що ви, ну, скерували класно, мені все було зрозуміло. Як я далі маю продовжувати 20 мілів в тижні, це супер. Це клас. Я думала, що мені на одному прийдеться сидіти, якщо чесно. В принципі, я до цього була готова. Але, ну, всі ми слабкі, часом хочеться десь щось такого забороненого з'їсти і чогось такого, що і рідні в домі їдять, що готуєш. Тому це взагалі супер. На жаль, зараз я на 3 кілограми поправилася, тому що 2 місяці тому забрали мого старшого сина, мобілізували. І він зараз служить, і в мене, походу, знову на тому фоні стресу. Я якраз, ви мене страшно вчасно набрали, тому що я хотіла вас з вами радитися, як, можливо, коригувати зараз знову, тому що я продовжую харчуватися так, як харчувалася, але, на жаль, от знову в мене така стресова ситуація. Ось. Розумію. Добре, дивіться, ну, дивіться, ситуація така, тобто стрес, він є і він буде, та, я от розумію вас в тій ситуації, в якій ви знаходитесь, це
бувають різні, так? Бувають різні стресові ситуації, ви молитесь, ви вірите, тобто це прекрасно. Я впевнений, що якщо ви хочете підтримувати своє тіло, так, от, в тому діапазоні, тобто стресові гормони можуть коригувати затримку водички. Треба буде слідкувати за набряками ніг. Ага. Ось, якщо вас вони сильніше набрякають, значить проблема тут не так в жирі, в ліпогенезі, як в бомбі саме калію, натрію. Тому це може бути, це нормально. І в принципі, якщо ви захочете підтримувати, то треба просто буде збільшити калій. Так як ви вже пройшли повністю раціональне харчування, підтримуєте свій стиль, тобто забезпечувати мінералами. Щоб ви розуміли, марафонці, які біжуть марафон, вони всі такі худі, стрункі, вони такі наповнені енергією, а вони на цьому маршруті можуть померти, тому що може магнію не вистачити з калієм. Розумієте? Ось. І нам потрібно, коли будемо збільшувати калій, ви будете бачити, що ваше тіло, воно знову ж таки набирає хорошу форму, тобто натрій вже не затримує воду в клітинах. Бо стресові гормони, ну от саме вони акумулюють, вони збирають все докупи, вони не хочуть нічого відпускати. От, і воно особливо хронічно стресові гормони. Та? Тут підтримувати, наприклад, ті самі зелені листові є в нашому місці, зараз підтримував. Тобто людина, яка нас подивиться, в якої там лишкова вага, вона там долучить петрушку, їй нічого це не допоможе. Та? У вас інша ситуація, вам це допоможе. Там є хороший якісний кальцій, вибачте, калій, який буде наповнювати ваше тіло і не навантажувати ваші нирки, наприклад, як шпинат. Ну, там, оксалати ніхто не відміняв. Тобто треба завжди дивитись на цей режим. Ви мені напишіть, будемо з вами підтримувати комунікацію, будете мені писати, як би там, ну, смузі можете надсилати, будемо дивитися, як воно все виглядає. Ще хотів вас запитати, ви кажете, що ви дуже багато їли і схудли на 15 кілограм. Так, це було страшно. Це якось дивно, то ми щось точно, ми якось, знаєте, якусь зараз п'єсу зіграємо, таку, як актори, знаєте, якогось театру. Так, давайте зіграємо її правильно, 15 кілограм, переїдати треба, щось то не то. Ну, мозок якось супротивляється. Як то у вас так вийшло? Це правда, якщо чесно, я вже казала, що ми з чоловіком до цього часу не можемо до цього звикнути, а особливо спочатку, коли я робила собі порцію їжі, він дивився на мене такими величезними квадратними очима і каже: «Надя, ти точно на курс похудання записалася?» Я кажу: «Та, вроді би так». Ось, ну, він довго не міг повірити, мій мозок і мій шлунок, якщо чесно, теж не міг повірити в це, що це все треба з'їдати. І це, ну, це настільки наповнювало, що не хотілося нічого більше, ну, їсти. Тому, ну, як ми привикли, що коли ми худнемо, то ми маємо ходити голодні, злі і виснажені. Це не той варіант, Ростику, я щиро дякую вам за це, що це не було психологічною такою страшною травмою, як це є для багатьох людей, тому що це було дуже сито і дуже красиво. Ви заставляли скидати оці фотографії. Я тепер розумію, чому я це робила, хоча спочатку я десь була трохи зла, що це мені треба це все так гарно виставляти, ці листочки, ці всі м'яско, це все так красивенько робити. Ну, справді, наш мозок, наші очі звикають до того, що це і класно, що це і смачно. І потім дійсно воно з таким задоволенням заходило, що сама дивувалася. Хоча я, ну, всеїдна, я не є дуже вибаглива в їжі. Але чорний шоколад, до речі, теж я все своє життя його не їла, я не могла його їсти, мене тошнило від нього, страшно просто. Я навіть тижні, напевно, два перших з вами роботи, я не могла його їсти, тому що, ну, мені реально було від нього дуже погано. А потім, виявляється, навіть 90% він дуже класний. Тобто наші... у вас були замінники, виходить. У вас були замінники, ви собі брали замінники. А, тобто або-або-або. Тобто у вас був вибір. Ви не були там зажаті їсти лише шоколад і все. Так, звісно, так. Ну, і ви вибирали замінники, а потім пробували, прощупували. Так, шоколад так, ніяк. Та як я люблю солодкий, я сладкоєшка, звісно, я старалася не зловживати протягом свого життя, але, ну, я дуже люблю. І, ну, от той шоколад стоїть, і я розумію, що більше ж нічого не можна, лише раз у тиждень той чітміл. І, ну, господи, ну,
приходилося вже хоч його чуть-чуть, по чуть-чуть пробувати. Ну, це класно, він теж десь допомагав от тим, хто любить солодке. Смакові рецептори звикають з часом, якось все перевертається, не знаю, класно, все було дуже комфортно. Звісно, не з перших днів, але зараз я навіть не задумуюся над тим, щоб повертатися до того харчування, яке в мене було до цього, тому що я хочу сказати, у мене немає жовчного міхура, я мала операцію і... Після операції все рівно я відчувала печінку. Хоч я ніколи не їм надто жирне, я і не люблю, але все рівно, ну, так як ми всі, особливо Західна Україна, ми любимо щось пожарити, щось смачненьке таке спекти. І да, я постійно відчувала печінку свою. Зараз я про неї забула. Слава Богу, дякую вам. І ще хочу сказати, що так як починаєш харчуватися правильно, я мала ще одну велику проблему, це десь я заразила свої пальці, не знаю, в манікюрному салоні чи де, не знаю, в мене були принігтіві бородавки, були на 7 пальцях. Це було просто жахливо. Я цілий рік виводила їх всякими оцтовими есенціями, азотом випалювала. Це було просто жахливо. Вони виводилися і знову з'являлися. І як я з вами почала працювати, через, я навіть не помітила, коли, ну, до місяця часу вони просто пропали. Всі, одночасно. Я не розумію, як я не могла, ну, ми ж на руки часто дивимося. Вони якось, в мене таке враження, що вони за ніч просто якось пропали. Всі абсолютно, і в мене і зараз пальці красиві, чисті, нічого немає, нічого не виростає знову. Тобто це було ще один такий дискомфорт. Знаєте, як то для жінки мати якісь проблеми на руках, такі не естетичні дуже, і не могти з ними справитися ніяк. В лікарів була теж, ну, вони виростали просто, і це було просто жахливо, це було мега жахливо, собі розумієте, наскільки це було стресово, лишня вага, ти себе почуваєш такою розбитою, і ще й ці бородавки, і печінка болить, ну, одним словом, ну, знову ж таки, от відчуття були просто жахливі. Я дуже рада, що я вас зустріла, і зараз все супер. Якщо так от зараз взяти, наприклад, по здоров'ю та пройтись, тобто ви досягнули, після раціонального харчування, от ви перейшли в режим, де не відчували болю від печінки. Тобто, ну, вона сама по собі, так скажемо, не болить, там, можливо, протоки, можливо, ще щось, тобто була якась там ситуація, ось, але ви відчували цей бік. Ось. Так. Вона у вас пройшла, тобто вона вже не болить. Так, зовсім. До речі, і здуття часто було дуже сильне. Ну, прям мені здавалося, що мене розпирає просто. Хоч теж я не розуміла, чому. Ну, воно все в комплексі. Ми всі це розуміємо, що йде. Як десь порушення, ціле тіло, весь організм реагує на те, що щось іде не так. Від цього теж позбулася, це супер. До речі. Ви позбулись метеоризму, тобто газоутворення надлишкових. Так. Слава Богу. Супер. А знаєте, от ви сказали про нігті, тобто виходить так, скільки років ви боролися з тим? Рік. Я боролася, от вони почали, мені була одна, потім, ну, дуже швидко почали вилізати багато, і от рік я, це був рік жаху такого страшного, болі. Так. У мене теж воно було, особливо коли десь випадково натиснути. Тобто я десь в басейні заразився, що в підлітковому віці. Я вас розумію, як ніхто інший. Тобто така бородавка – це не побажати ворогу. Але от скажіть, будь ласка, тобто ви рік не могли вилікувати, потім ви перейшли в раціональне харчування, ви якось на них увагу не звертали, тобто ви їх в той момент не лікували, вони просто самі почали сходити. Я абсолютно не лікувала, і вони зійшли якось дуже моментально. Вони не то, що зменшувалися, вони просто пропали. І, ну, я ж на руки дивлюся постійно, і я не розумію, коли вони пропали, якщо чесно. Ну, вони просто зникли всі одночасно. Цей вірус, він сам по собі живиться, до капілярів під'єднюється. І, можливо, так, моя підозра, імунна система ваша дозволила собі вийти з орієнтиру, ну, самий пріоритетний орган імунної системи – це кишківник.
ну, давайте будемо чесні, там найбільше зорієнтовано все, тому що ми якби пішли з кишківника, якщо взяти все-таки з ембріончика, це все. Ось, і ми саме найбільше його охороняємо. І коли ваш кишківник був в метеоризмах, коли там були збої в походах в туалет, коли були різні проблеми, то все виходить, йшло туди, концентрація імунної системи. А ви потім якби зробили так, що імунна система сказала, о, я можу розширювати свої позиції. І виходить так, що воно ж зсередини. Багато хто думає, що це ззовні. Ззовні – це просто так, як квіточка, а корінь квітки внизу. І це насправді велика така штука, яку я теж не розумів. Я ходив до лікарів, випалював там все. Тобто мені випалило одне, вилізло п'ять. Ми, ого. Тобто, розумієте, я тоді, що і це була Іспанія вже, то вже 7 років тому. Я тоді харчувався так, як попало. Я ж тоді не проходив жодних сертифікацій, нічого. Я тоді прощупував якесь харчування для себе. І Боже, я просто розумію вашу радість, тому що в мене так само. І коли вони зникають, Боже, це клас. Це так, це було особливо для жінки, це взагалі, ну, це такий розпач був, що ви розумієте. Десь на людях це постійно я ховала свої пальці, а їх багато було заражених, і я не розуміла, куди їх маю сховати. Це було просто жахливо. Це ще додатковий такий стрес до мого всього комплекту. А і ще, до речі, якщо нас будуть дивитися дівчата, жінки, я знаю, що дуже часто. Ну, серед моїх знайомих дуже часті кандидози. До речі, цього теж позбулася, за рік в мене не було жодного випадку. Це теж супер. Слава Богу. Це харчування це вам допомогло позбутись цієї кандиди. От того. Так. Знаєте, це, я навіть скажу так, ваша імунна система і туди добралась. Так, це правда. Я боюся, що вона добралася скрізь. І, ну, тобто, це пішло повне очищення організму, відновлення його. І, ну, це круто. І ми, зауважте, в раціональному харчуванні не робимо танці з бубном, не п'ємо там сліз жабеня. Ми такого не робимо. Ми не робимо якихось там чунгу-вунгу. Тобто це просто було харчування. Де ви, от, то правда, бо я деколи кажу, ми харчуємось без пігулок, без спортивного харчування, так, без гормонів, без голоду. А ще я кажу, що ми купляємо в супермаркетах або там на ринках. Чи то так, правда, то, що ми на ринках? Так, самі звичайні продукти. У вас ви завжди давали вибір або це, або це, або це, горіхи, або такі, або такі, або такі. Тобто, які дозволяє гаманець, які дозволяє можливість, сезон, не знаю. Ну, так як я в Німеччині зараз, то для мене це проблеми не було взагалі, тому що тут цілий рік овочі, зелень, ну, до доступі для гаманця доступні і так. Тому це для мене не було проблемою взагалі. Але, в принципі, абсолютно самий звичайний набір продуктів. Ти собі обираєш сам, що тобі підходить з того набору. Це круто теж. Слава Богу. А можна вас питати? Дехто мені каже, Ростику, от ти не ділишся якимось секретним продуктом. От я деколи записую там топ-3 продукти, знаєте, топ-2, бо я навіть не можу собі дозволити якось зробити акцент на один продукт, хіба що в якійсь певній ситуації, там, та, в людини там набряклі сильно, та, там можна погратись калій-магній, долучити, типу, органічний із продуктів, я кажу, які саме продукти. Але багато людей кажуть, от я хочу тотально схуднути, стати здоровою людиною, більше усміхатися, що мені з'їсти? О, Боже! От, чи я брешу людей, чи то... Ну, як то взагалі виглядає? Немає секретного продукту абсолютно ніякого. Ви вивчили мою якби справу по моє здоров'я на той момент, коли ми з вами вперше почали працювати. Розписали мені програму харчування і занять. І це абсолютно всі звичайні продукти, ніяких секретів, ніяких додаткових пігулок, не знаю, коктейлів, чогось такого, оце робили ж, не кажи нікому. Ні, це смішно просто. Я тепер, ну, та чому, я спочатку розуміла, але, правда, спочатку сумнівалася, що це все подіє. Ну, це було дивно, бо я кажу, у нас стереотип такий, що якщо ми худнемо, то ми маємо бути злі й голодні.
Потім, коли ти припиняєш цей процес, то все повертається у два рази більше, там чи в півтори, і ти знову зла, тому що маєш ще більше кілограмів, ніж було до похудіння. От, тут це не працює, тут все круто, просто людина має бути готова, ну, трішки змінити свій погляд на харчування, на відношення до їжі, і все решта дуже просто. Добре, а ви, до речі, запитати вас хочу, про читміли говорили, так? Наскільки змінився пріоритет читмілів? Спочатку, я пам'ятаю, як ви мене запитали, тобто ви були дуже раді, що буде читміл, це типу перекус, їсти можна там 2 години, як хочете, 50 фур піц, там 30 літрів йогурту, тобто все, що завгодно, от можна помістити, так? І ви мене запитували про це, ви хвилювались. Ну, тобто, я розумію, так як і більшість людей, вони такі, чекай, я хочу якось ще хоча б туди повернутись, прощупати там, якби ж, ну, я хочу триматись на двох поверхнях, але потім перейти там, де мені буде комфортніше. Як впродовж того періоду, який ми працювали, змінилось ваше відношення до читмілів? Бо там теж, наскільки я пам'ятаю, цікава історія у вас. Ну, з читмілом, так, звичайно, спочатку тікалося його дуже-дуже сильно. Але коли приходив оцей період, коли можна з'їсти все, ну, я казала, що я і не звикла їсти дуже-дуже багато. Але дивно було те, що їж, ну, тортика свого любимого, класного такого, шматочок там, чи два шматочки, скільки хотілося. Тобто обмежень не було ніяких. Але справа в тому, що потім таке питання в голові, ну от я наїлася цього всього, чому ж я не задоволена? Мені ж воно задоволення ніякого не принесло, ну от як так? Ну, звісно, організм уже вимагає корисних нутрієнтів, але, ну, якщо чесно, я і зараз собі, звісно, дозволяю, ну це як, знаєте, напевно, не скорше як для задоволення, як скорше для, ну, щоб просто розслабитися, не знаю, щоб перестати контролювати все. Я навіть не можу пояснити, для чого це мені зараз. Задоволення так і не отримую від тої їжі, яку на читмілі їм. Але, ну, хочеться забороненого. Зрозумів. Тобто, але чи збільшилась кількість таких покликів тіла до читмілу, чи зменшилась впродовж от старту, завершення і зараз, там рік вже пройшов? Ні, мені вистачає зараз 2 читміли в тиждень у мене. Хоча ви казали, там через кожних 2 дні, по-моєму, третій. Ну, то, виходить, більше. Ну, мені 2 вистачає абсолютно. Ну, нормально. На завершенні, так, на завершенні можна 2 читміла. От зараз ви просто наголосили, хто не буде знати, там учасник, коли виходить з супроводу, він залишається на останній програмі, і йому дається доступ до 3 читмілів. В разі там якихось критичних змін, ну, наприклад, там талія випадково спала на 5 см, там кисті ніг там набрякли або зменшились набряки, ми там коригуємо програму і відпускаємо клієнта в вільне плавання. Тобто найкраще, що можна зробити для клієнта, на мій погляд, це допомогти йому залишитись подальшому на плаву. Тобто ви за рік часу трималися, та, і от стресова ситуація, ну, я можу собі уявити, мама і сина забирають в армію. Тобто, та, це особливо там, де бойові дії. Ну, тобто, це напруга, це стрес, і ви все рівно балансуєте з вагою, ви все рівно різко не набираєте там 3 кілограми, то я підозрюю, що там 1,5 або 2 навіть це водичка. І ми з нею впораємось, я вас підтримую, просто мені напишете, це буде такий міні-бонус для вас, за це не треба буде нічого платити. Дякую. Просто з вами будемо спілкуватись, ви мені надсилайте і будемо коригувати. Треба буде дізнатися також там, як травлення, тобто треба зробити так, щоб стабільно було 2 рази походи по великому в туалет. От, і тому подібні речі вже будуть вам допомагати. Тепер питання таке щодо цього, щодо вашої дотриманості по харчуванню, так? Бо я завжди казав, є в нас в програмі таке, якби скільки я дотримувався впродовж там тижня. От впродовж 4 місяців, наскільки відсотків ви дотримувались харчування? Тренування ми не рухаємо, бо це як бонус, де, та? Тобто тренування, вони якби потім, а, може я спробую, енергія появилась, то треба кудись спалити, а потім, о, мені це сподобалось. Але от харчування, скільки у вас було відсоток дотримання?
Ну, якщо брати об'єми, то мені не вдавалося дотриматися, і зараз мені не вдається, тому що я реально не можу з'їсти тої кількості, ну, серйозно, ніяк не виходить мені. Але, ну, якщо не брати той об'єм весь, то, в принципі, мені вдавалося дотримуватися легко 100% всіх ваших рекомендацій, тобто зривів таких, що от все, сьогодні я там лише трохи з'їм, в мене стояла вага постійно, я постійно важила собі все. Ну, то проблеми, тут не було абсолютно ніякої проблеми з цим. Ну, щоб там, не знаю, я мучилася, я не можу сказати, що мені це було в муку. Щоб це було нормально. Виходить, ви отримали цей результат навіть при тому, що вас там, ну, 80% візьмемо точності по грамажу, та, там 85-80%. Так. От, я завжди просто ставлю до прикладу, просто в раціональному харчуванні є шкала, яку я зараз там запускаю, хочу випустити її в світ. Вона, звісно, там далека від Менделєєва там і тому подібних великих людей. Це буде шкала, яка просто говорить, от, рівень підтримки харчування. Ваш стартовий рівень був близько нуля, мінус один. Ну, тобто, ви зупинилися на плюс два приблизно. Плюс два, плюс три. А от є плюс п'ять, наприклад. І на плюс п'ять там треба багато ще чого вимкнути. Туди треба заходити вже повністю здоровою людиною. І там треба вимикати алкалоїди. Ну, такі наркотичні трішки засоби, які ми споживаємо, навіть не підозрюємо. І, ну, я не кажу про петрушку, так? Ну, зрозуміло, так. Там зовсім чуть-чуть. Ось, пасльоні. Ну, пасльоні від них нікуди не підеш. Тобто, ну, картоплю ми їсти не будемо, особливо верх, так? Як колись там в казуєшці, так? Ми ж не з'їмо. Ось, так само з петрушкою. Але є там сильніші, такі як кофеїн, там, алкоголь, тому подібні такі штуки, які нас руйнують. Тобто, ви вже багато чого позбулись, ви налагодили харчування, ви балансуєте мені плюс два, плюс три, плюс два, ось ці рівні вас балансуються. І це прекрасно. Я вам скажу, що в мене цей весь період трималася вага до грама практично. Вона взагалі не рухалася. Це взагалі, ну, от я постійно ставала на вагу, в мене була постійно одна цифра, одна. От зараз з цією ситуацією вона чуть-чуть змінилася, але, в принципі, я думаю, що ми справимося ще з цим теж. І ще прикольно те, що, в принципі, свій чітміл можна було підлаштовувати під якісь свята чи якісь заходи. Тобто ти не сидиш серед гостей там, чи в ресторані, як відлюдькувати, і такий, ну, і ти не можеш нічого їсти, п'єш одну воду, бо нема для тебе їжі. Так? Тобто такі випадки в мене теж були, і я собі свій чітміл трошки відтерміновувала або робила його швидше. Це так теж у мене один раз було. Тобто ніхто не помічав, що я на якомусь іншому харчуванні, і я з усіма сиділа за столом, могла випити трішки вина, могла з'їсти все, що я собі хотіла, і потім знову продовжувала своє харчування звичне, яке воно вже було на той час. Слава Богу. А ви от також наголосили були одну дуже важливу штуку по тому, що, дайте згадаю, дай Бог пам'яті, що харчування, от зараз вилетіло повністю, бо тут у нас сусіди гучні, і я так відволікнувся, що вони говорять, а все, полетів. Це було стосовно інформації. Ви казали, що інформація в інтернеті, я просто дуже часто про це говорю, та? І ви от зачепили цю тему, мені аж до душі пробрало, що от багато інформації в інтернеті, якби всі там дають поради, дають якісь рекомендації. Ви казали, що це, в принципі, просто забиває мозок і не дає багато цінності, так? Як ви думаєте, чому це відбувається в сучасному світі, коли стільки інформації доступно? От, що тоді робити простій людині, на ваш погляд? От ви якось прийшли до того, якийсь там євродієтолог щось мені говорить по телефону, в тому тій камері, і от ви так і вирішили до мене прийти, так? Тобто, якось вас ця інформація притягнула. А от ви казали, що є дуже багато, яка навпаки вас відлякувала. Тобто, як ви відрізнили це? Що ви порекомендували людям, щоб відрізняти от те, що не працює, і те, що працює? В мережі, взагалі в інтернеті, дуже багато сміття. Ми всі це знаємо, в будь-яких сферах дуже багато сміття. І дуже багато постів, які публікують люди, це є просто
гарні якісь відео, гарні картинки, для того, щоб просто набирати собі, я не знаю, балів, лайків. Я не знаю, для чого люди цим займаються, мене це не цікавить, якщо чесно. Але справа в тому, що ми ведемося на це сміття і просто втрачаємо свій час. Час, коли ми б вже могли мати якісь результати, ми пробуємо з незрозумілих джерел, типу, там одна баба сказала, знаєте, це точно поможе. Ну, на жаль, така наша природа, ми спочатку мусимо перепробувати все. Те, що хтось щось каже, хтось щось радить. Ну, я рахую, що ми в цьому напрямку теж маємо діяти як з лікарем. Не лікуватися вдома компресами, не знаю, травками, там ще чимось самостійно, коли болить печінка там, чи шлунок, чи ще щось. А ми маємо йти до лікаря, і тільки спеціаліст має це робити грамотно, бо за цей період, поки ми пробуємо всього різного, ми реально собі шкодимо своєму шлунку, шкодимо своїй психіці, я не знаю, потім з того стану важко виходити, шкодимо своєму організму, тому що коли це безграмотно, це не є добре, це має робити спеціаліст. Дякую за відповідь. От чому ви довірили тому євродієтологу з телефону, який до вас щось там говорив по тому телефону? Чому? От що відбулось? Як то так зійшлося? От такі простори та паралелі зійшлися, і ви от зіткнулись з тим, що треба до нього піти? Ну, я побачила що ви маєте відповідну освіту. Зрозуміло, що ви розбираєтеся в тому, що ви робите. З ваших постів я теж зрозуміла, що ви так все гарненько на полички все розкладаєте, пояснюєте. Це супер круто, коли ви пояснюєте, що відбувається з організмом, що з які мікроелементи, нутрієнти треба приймати, чому, як це все працює. Це все говорило про те, що ви є фахівець у своїй справі. І ну, мені хотілося попрацювати з фахівцем. Хотілося щось зробити для себе, хотілося відчути себе здоровою, хотілося відчути себе жінкою, красивою. Тому звісно, і наскільки це збулось? Наскільки ви стали для себе от в реалізації цих своїх цілей? Наскільки на 300% дякувати вам, це все я повернула. На 300%? Так. Не мій під на вашій футболці. Тобто ви старалися, ви довірились, і це багато чого коштує. Дякую вам, що ви так завжди дякуєте мені, я це ціную, мені справді дуже приємно. Я дякую Богу, що він з'єднує нас, що я можу впливати і допомагати. Але вплив я можу зробити лише дати, а людина, яка має силу духу, силу волі, може прийти і сказати: я хочу, я можу. Ось, бо є люди, які вже приходять, знаєте, їм лікар сказав. Особливо, щоб ви розуміли, в мене в Іспанії приходять до мене медики на супроводі. Медики. Зараз в Україні багато медиків в мене на супроводі. Про що це говорить? Вони зараз розуміють, що їм потрібно, бо якщо вони не будуть щось змінювати в харчуванні, вони будуть як їхні пацієнти. Яким вони кажуть, де до дієтолога. І це їх так перемикає, вони настільки досягають результатів, вони починають займатися спортом. І здавалося б, медики, вони ж мають все знати про харчування. А насправді в них мінімальний курс про нутриціологію. Та їх так, навіть кормлять не так. Ми всі поверхнево тільки розуміємо. Там ми знаємо, що є піраміда харчування, білки, жири, вуглеводи і так далі. Десь говорили нам, що потрібен певний набір калорій, якщо ти хочеш схуднути, так? Але насправді так, важливо наповнювати свій організм всіма елементами, які йому потрібні. А ми, на жаль, ну я боюся, що це так просто, подивившись якийсь пост в інтернеті, не вивчиш, це потрібно цьому приділити певний час і ну, сили, щоб це все вивчити. Це так, як я кажу, це так, як лікар, який має вивчити своє питання досконало для того, щоб могти лікувати. Ви теж лікуєте, просто в іншому напрямку чуть-чуть. Ви лікуєте, до речі, весь організм, так? І я переконалася в цьому сама. Тому я твердо кажу, що цим повинен займатися спеціаліст. Ми не будемо втрачати просто свій час
бо експериментуючи, ми витрачаємо більше коштів, більше сил, не знаю, енергії, а потім, коли розчаровуєшся, вже нічого не хочеться, і більшість людей просто закидаються і кажуть, та це все не працює, не хочу нічого, і так живуть все своє життя, незадоволені, злі, не змігши прийти до того результату, якого вони хочуть. Ну, на жаль, так. Все залежить від того, наскільки сильно ти це хочеш. Якщо хтось відмовляється від кваліфікованої допомоги, ну, я рахую, що просто не настільки сильно хочеться, і все. Ви праві. Є дуже багато коментарів, які ми збираємо, мої помічники, коли там переписуються з людьми, то є дуже багато хейту. І я розумію, що це проблема в зневіренні. Люди вже стільки так спробували, що вони вже були в таких гуру, в таких популярних блогерів українських, в таких популярних дієтологів. І вони кажуть, боже, я вже там був, то я вже нічого не знайду. І просто проблема в тому деколи, що люди хочуть слухати те, що їм, в принципі, відомо, що вони знають. Ну, наприклад, там пийте, кажуть там дієтологи, пити молоко, та? Ну, от, люди такі, а, мені теж мама це казала, значить, то добрий дієтолог. А Романі, от, євродієтолог, каже, що молоко не треба пити. Не треба. Засранець, ні, все. Все, то я з ним не буду говорити більше. І все, вони ображаються, потім йдуть, і я розумію, що вони через рік прийдуть. Просто вже з більшою кількістю проблем. Розумієте, чоловік півроку чекав, в Австралію потрапив, там живе в Австралії, хотів стартувати, щось йому там десь мотивації не вистачило. Прийшов, в нього вже два хронічних захворювання, плюс шкотельгає хлопака, ну, бо в ньому грижу оперували. І от зараз працюємо. Ну, так. Це знову ж таки говорить про те, що серед того сміття багатьом людям тяжко знайти потрібний і правильний напрямок. І важко, знову ж таки, довіритися, бо серед того сміття дуже багато випадків зневіри. І, звісно, я рада, що мені це вдалося. Але я розумію тих людей, які хейтять, які не вірять, тому що... Ну, я теж десь була в цьому списку. Ну, не щодо вас, я не знаю, чому так вийшло. Я навіть не питалася вас відразу, а що, а як. Я просто сказала, все, я хочу з вами, і беріть мене до себе в групу. І я думаю, більше не буду нічого розмірковувати, тому що мої міркування можуть, знову ж таки, знаєте, як от чорне і біле. Ти починаєш сам з собою сперечатися, а може не треба, шукати причини. Знову ж таки, це кошти якісь. Я рада, що я довірилася. Вам було страшно платити на старті, оплачувати ту суму, яка була на той момент, до речі, та ціни вже трошки виросли, але все рівно, в той момент для вас, як от ви оплачували? Мені дуже цікаво це для себе, та, тому що я деколи не буваю на стороні клієнта, і мені от цікаво було, наскільки вам було страшно платити, і коли той страх розвіявся? Ну, страшно, це не зовсім правильно сказати страшно. Просто сума була для мене трохи така. Я не скажу, що не підйомна, звісно, що, але вона була для мене трошки великувата, так як у мене проблеми з сином, то ми всі гроші спрямовували на нього і чи відкладали для того, щоб на реабілітацію його відвести і так далі. Але тут спрацювало питання. В моїй голові таке, що щоб доглядати за своїм сином, я мушу бути здорова. І я мушу бути поворотка. Лишня вага мені заважала. Мені було важко. Мені було страшно некомфортно. І це відбивалося на тому, як я можу допомагати своїй дитині. Тому ми, звісно, радилися з чоловіком, він мене завжди підтримує у всьому, в таких моїх якихось спробах, не знаю. Він каже, якщо тобі заважає, нема питань, перераховуємо і пробуй, звісно, пробуй. Тому це не було критично. Ну, знову ж таки, наскільки сильно ми хочемо чогось і наскільки ми розкладаємо свої пріоритети. Я боюся, що зараз більшість людей витрачають таку суму за
ну, хтось, можливо, і за день, хтось за місяць на якісь пусті речі, на цигарки, на алкоголь, на, не знаю, ну, на багато речей таких, які, без яких можна дуже легко обійтися, але ці гроші витрачаються впусту. Тому я рахую, що якщо є мотивація, якщо є бажання, ти можеш легко себе, навіть не маючи цих коштів, легко себе обмежити в якихось непотрібних тобі речах і виділити ці кошти на себе, на своє здоров'я, на, для того, щоб ти почувався круто. І мені здається, це нормально. Я виявив вашу мотивацію. Це так прикольно, коли люди приходять і вони деколи не знають чому, або взагалі дзвонить жінка і каже, мого чоловіка треба за вуха до вас. Я кажу, ні. Тобто так не можна. Насильно не бути получить. Внутрішньо. Та, тобто мені було цікаво просто, бо знаєте, ми коли кудись вступаємо, та, і оце як в холодну воду трошки. Я завжди стараюся, щоб було пом'якше, тобто, щоб ви розуміли як, щоб ви бачили формуляр, розпитуємо всі запитання, тобто, мені треба зібрати багато від вас інформації, щоб ми гарно стартували. Ось. І це цей момент, коли ви вступили, це було прекрасно. Я, знаєте, бачу зараз просто, наскільки ви тепер, от ви як зразок, впливаєте на інших людей. Моя ціль взагалі допомогти мільярду людей, хоча б доторкнутися до раціонального харчування. Я розумію, що я один не впораюсь. Ми з командою не впораємось. І от люди, які вже спробували раціональне харчування, які отримали, як ви, та, там мінус 15 кілограм, позбулись метеоризму, позбулися болей, ну, скажімо так, довкола печінки, та, від її там розпухання, чи якихось інших там проблем з протоками. Тобто кандида – це проблема багатьох зараз молодих жінок. На жаль, так. Серед моїх знайомих, ну, я не знаю, чи не в кожної такі проблеми. Це справді, ну, звісно, не говориться про це так, бо це така проблема, ну, дуже така... Так, делікатна, але, на жаль, вона є в дуже багатьох. І я тепер розумію, чому вона є. Все через харчування неправильне. І мені приємно, що тепер ви, коли будете бачити ваших друзів, подруг, ви скажете, знаєш, заміни краще цей продукт на цей. І ви вже будете, знаєте, оце раціональне харчування ділитися з ними. І вони, якщо це приймуть, вони такі, вау, це працює. І вони отримують результат, і вони в подальшому теж будуть ділитися якимись такими лайфхаками, рекомендаціями. Я хотів вам за це дуже подякувати. Майже останніх буквально два запитання до вас. Я розумію, так, що ви людина зайнята. У вас, до речі, так світло. Це клас. У нас година різниці, тому у нас ще світло, так. У нас година назад. У нас тільки 9 без 20. Ага, зрозумів. Клас. Так. От таке питання, знаєте, воно вийшло з попереднього якраз нашого, з нашої комунікації. Це от кому б ви отак чисто від серця порекомендували війти в раціональне харчування? От на 100%, які це люди, кого ви там бачите, хто перший туди має прийти, на ваш погляд? Ну, якщо чесно, то мені здається, що ми всі маємо до цього серйозніше відноситися. І з дитячого віку виховувати своїх дітей вже на засадах раціонального харчування, щоб діти з малесеньких... звикали їсти свіжі овочі, фрукти в неперероблену навіть вигляді, щоб вони звикали їсти навіть ту ж саму несолену їжу, чи принаймні з меншою кількістю солі. І, ну, я розумію, що це нереально, тому що більшість людей не готові, але ми маємо це робити. А особливо ті люди, які мають якісь хронічні захворювання, то я думаю, в першу чергу, навіть не за того, щоб схуднути, а для того, щоб просто оздоровити свій організм. Дякувати Богу, що можна це зробити, бо я пам'ятаю просто, скільки в мене було різних болячок. Тобто я молодий парубок, всі мені кажуть, ти там такий ось хлопак, а в тебе от... А я дивлюсь на себе, 18 років, в мене реально гастрит до язви скоро. Так. Це болить, коліна болять, ходити не можу. Думаю, ого, стаю більш розбитіший, чим лягав. І ви зараз це сказали, якби я вас тоді почув,
то я би не там 27 років трохи задумався про своє харчування, дізнавшись, перелопативши велику кількість американської, європейської, української інформації, і потім не пройшовши сертифікацію в Європі. Тобто, розумієте, щоб от зараз просто той, хто почує ті слова, це вже може бути імпульсом для змін. Не треба чекати 5-7 років страждань. Реально, я просто знаю людей, хто каже, я живу життя наповну, я їм все, що хочу. Я кажу, чомусь я, скільки тебе знаю, постійно ти десь страждаєш, болить голова, ти не можеш нічого зробити, там ти скаржишся, кажу, ти реально насолоджуєшся життям. І люди, знаєте, що кажуть, а я не думав під тою призмою. Реально, я бачу своїх батьків, тобто, якщо все-таки вирішили прожити, от ви сказали, знаєте, там люди проходять біологічний вік, ви казали, було 40, там з копійками рочки, та, ну, взагалі ви виглядаєте на 35, я просто навіть не хочу. А відчували ви себе до старту в раціональному харчуванні на 60? От мене ще це останнє питання, просто чому ви почували себе тоді, з такого віку, як 47 ви сказали тоді, так? Так, 47. 47, а відчували себе на 60. Ви стартували в раціональному харчуванні, і тепер який ваш біологічний вік по відчуттях? А, якщо чесно, то ну, років 30, напевно, по відчуттях. Ну, для будь-якої жінки, я рахую, що важливо не... Ну, на мою думку, неважливо мати оці стандарти 90-60-90, чи які вони там зараз. Важливо почувати себе комфортно в своєму тілі. Я дійшла до тої ваги, в якій мені надзвичайно комфортно. Ну, тобто, ну, відповідно, якщо жінка почуває себе красиво, відчуває себе комфортно в своєму тілі, то і, ну, вона вживає, звичайно. Так, це класно. Ді, я впевнений, що от це... Я не знаю, як ви, я оправдав свої очікування, у мене навіть вони були. Хоча я міг обнегранитися і розчаруватися, як всі нормальні люди. Але мої очікування оправдались, тому я... Я рада. Я дуже дякую. А вас, до речі, от, знаєте, я тоді вам кидав багато таких відео, там, фото страв в приватних розмовах. Вони вам трохи хоча б допомогли, щоб ви той рік протримались? Ну, ті знання допомагали вам? Бо звісно, сила... Мені сподобалися ваші соуси, я щось до цього не додумалася, це прикольно на основі авокадо, там все змішували, ну приємніше їсти салат, коли можна його чимось, крім ляної олії, змастити, так, ну це урізноманітнює, скажімо так, страви. Звісно, допомагало, деколи навіть дивлячись на ваші страви, собі думала, Господи, чому я до цього не додумалася, що так можна зробити. Звісно, воно все, ну, бо десь не вистачає цих знань, як можна. І фотографії ваші, і рецепти круто допомагали, звісно. Слава Богу. Бачите, це виходить, рік часу ви пройшли, зараз ми ще от підкоригуємо цю стабілізацію, бо стрес треба зразу ловити, зразу я в стресі, так, я можу робити якісь такі речі, треба дивитися, що саме, розбирати до атомів, ага, в мене, значить, тут проблемка, тут ми дожмемо там такими мінералами, подивимося, як воно буде реагувати. І це має бути класно. Взагалі... До речі, на рахунок головних болей, я забула сказати, то виявляється, у мене настільки був великий список всього, чого, що мені заважало, що я вже все і не згадую. Ви нагадали за головні болі, і, до речі, у мене були настільки сильні головні болі, мігрені, настільки сильні, що я могла по два дні не вставати з ліжка, тому що просто не могла. Настільки сильно боліла голова. Ніякі таблетки мені не допомагали взагалі. Перепробувала все, що можливо. Лікарі, поради, аптека, всі обезболюючі, навіть дуже сильні, не допомагали. Абсолютно. Після цього курсу, ну, скажу так, я не можу сказати, що в мене повністю пройшли головні болі. Ну, в мене там є деякі проблеми з судином, ну, але таке. Але вони не настільки сильні. Тобто я можу функціонувати нормально, п'ю таблетки, не допомагають, перестаю пити, але я не лежу. Я можу ходити, можу робити щось, ну, такі дуже сильні мігрені. Ну, за цей весь період, ні, таких сильних, напевно, і не було. Ну, скажімо так, 50% легше було кілька разів тільки.
набагато покращився стан. Вау, то просто лайфхак для тих, у кого мігрені. Я ще раз перепитаю. Тобто, якщо у вас були мігрені такі, що ви два дні не могли вставати, ви приймали пігулки, нічого не допомагало, лікарі не могли впоратись, ви ввійшли в раціональне харчування, в потоці трішки, ну, раціональне харчування не діє зразу, так. Тобто, так. Ви там впродовж там, двох місяців могли ще там мати якийсь лайф, потім вже воно могло зменшуватись. Так. На фоні стабілізації. І далі вже впродовж року, коли ви самі вже харчувались без мене, коли ви вийшли з мого супроводу, так. Виходячи, у вас були мігрені, вони були такі, що ви могли собі жити, ви могли функціонувати, тобто, але їх так. було менше набагато. Тобто, наскільки так. раз було менше? От, взагалі... ну, їх таких ну, дуже сильних, ну, напевно, таких, щоб лежати, напевно, не було взагалі. Пробую згадати, а ну такі, що просто сильно болить голова, отак скажемо. Це я навіть не назву мігренію, сильно болить голова, але я ходжу на курси вивчення мови, я займаюся там, мене болить голова, але я можу думати, я можу говорити. Тобто це вже і мігренію не назвеш, в принципі це просто сильна головна біль. А були мігрені, я проходила повне обстеження, лікарі порадили мені гормональну терапію, від якої я відмовилася, тому що я розуміла, що це призведе до сильного збільшення ваги, і я не готова була до цього. І ну, вони мені сказали так, що тоді або ви вчитеся з цим жити, або гормональна терапія. Ну, я вибрала жити з цим просто. І, тобто я, ну, десь в середньому це було 2-3 рази в місяць по частоті. І ну, це було дуже важко, бо це було настільки сильно, що я з ліжка встати не могла. Навіть, щоб дійти до туалету, це треба було допомоги, бо це було дуже сильно. Ну і 6 днів в місяць просто випадало. Тобто у вас виходило 3 рази дуже сильні мігрені, місяць, де ви 2 дні не могли вставати. Ну і більше випадало, тому що після мігрені на наступний день, як вона вже проходила, на наступний день я почувалася теж дуже погано, голова вже не боліла, але знаєте, це так по відчуттях, це так якби тебе трактором переїхав. І тобто відходило від того я теж дуже серйозно. Зараз такого немає. Дякувати Богу, так. Слава Богу, супер, супер. Так. Які би ви от ще дали настанови тим людям, які нас дивляться? От просто від вашого серця, то, що прийде в голову, так? От так це уявити... просто не боятися. Не боятися довіритися кваліфікованому спеціалісту. І ну, тут перше має бути довіра. І все, і вперед. Більше. Довіра і вперед. Так. Ми тільки тоді переведемо нашу розмову в WhatsApp, ви мені опишете, будь ласка, при нагоді, якщо можете завтра замірятись, та? І надішлете мені кисті рук та ніг, мене більше бентежить і вище нижче пупка, заміри, ну і плюс вагу, подивимося по ситуації, а якщо також старі заміри, якщо зможете ваші, і у вас були збережені, теж надіслати, бо ми в приватності стираємо повністю всі дані, щоб клієнт, ну, тобто наша база, зрозуміло, так. По євростандартах, і тут заборонено якби зберігати там більше 2 місяців після виходу клієнта з супроводу. Ось, тому якщо ви надішлете, буде прикольно, ми оцінимо і дам вам рекомендації, які можете зараз робити, бо стресостійкість – це те, що в нашому сучасному світі дуже необхідно. І відповідно в стресостійкості там теж є задіяне харчування. Ну так. Бо ми при стресі просто деколи банально витрачаємо більше мінералів, чим в реальному, там, спокійному житті. І от треба це прийняти. А люди не хочуть. Вони думають, що мій стрес, я буду пити мелатонін вночі, серотонін буду брати захоплювачі серотоніну зранку, я буду самою щасливою людиною. Ну, біоробот. Людина вже має таку функцію. Тому ми будемо діяти так, як зможемо це зробити. Я дякую, що ви мені довіряєте, що мені прийшли, розповіли так все. Знаєте? Дякую вам. До сліз. Дуже вам дякую за те, що ви відвідали. Якщо будуть якісь ще, можливо, коментарі, ви можете сказати, і ми тоді, якщо немає завершень, якщо є, то ще щось скажіть. Ну, у мене нічого більше немає. В принципі, розказала все. Мені здається, навіть і забагато, клас. Ніж потрібно було. Я думаю, що ні. Розмова була дуже легка. Ви відчували легкість? Звісно, з вами завжди легко, і у спілкуванні було, я кажу, я ще на початку курсу, я боялася, що це буде
якось так дуже, ну, строго, ти зобов'язана, ти там мусиш, щось це, а це з вами було дуже легко, дуже приємно і, ну, дуже круто було працювати. Дякую вам велике, ви класний. Дякую вам, Надія. Бачите, ми, значить, зіграли наші ролі, тепер от акторський склад роз'їжджається. Відео зняте, відгук записаний, все. Як бачите, сценарій спрацювали гарно, Надію, та круто, круто. Ну, насправді... ви все рівно не переконаєте тих, хто має вже відповідь на свої питання, знаєте. Та людина, яка шукає відповіді, вона, звичайно, знайде. А та, яка вже має, ви її не переконаєте ніколи. Так, на цій такій прекрасній ноті ми і завершимо. Бажаю вам гарного вечора. Чоловіка, вам теж, навзаєм. Давайте привіт. І дякую. До зв'язку в WhatsApp. Дякую вам щиро. До побачення. Дякую. Щасливенько. Так, друзі, ми завершуємо. Дякую, була прекрасна трансляція з пані Надією. Дякую вам, гарного вечора. І надихайтеся такими історіями. Вірте в себе, тому що ти зможеш досягнути те, що ти бажаєш. Оздоровити своє тіло, схуднути, набрати м'язову масу, робити все максимально раціонально. Дивись на моєму каналі, підписуйся на мене. До зустрічі. Па-па!